18 на годиннику. Ви дивитесь новини в студії Катерина Тиріна. Вечір добрий. І далі про такі новини Донбасу. У розтраті 120 тисяч гривень та підроблені документів підозрюють чиновницю Луганського обласного центру творчості. За офіційною інформацією обласної прокуратури, жінка начебто виписала премію родичу, який живе рік, не виходив на роботу та перебував за межами України. Їй загрожує до 5 років тюрми. За клопотанням прокуратури жінці буде обрано запобіжний захід у вигляді застави. Ну, це вирішить суд. Щодо міри покарання, їй загрожує, це може бути штраф до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також це може бути обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років, але обов'язково це буде з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Як розповіла директорка центру Ірина Дячук, на сьогодні ніхто із 14 співробітників від виконання обов'язків не відсторонений. Ми не розділяємо цю позицію, але не можу сказати про підтвердження цієї інформації. Розслідування триває з літка. У своїх працівниках впевнена. У нас добрий колектив, дружній, всі працюють, всі професіонали. Сьогодні Україна вшановує пам'ять воїнів-афганців. У війні, яка тривала 10 років і закінчилася 20 років тому, загинуло близько 3 тисяч українців. У Краматорську біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям відбувся мітинг пам'яті за участю ветеранів, учнівської молоді та родин тих, хто воював у Афганістані. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. За словами члена спілки ветеранів Афганістану Олександра Мілєнтієва, та війна багато в чому співзвучна з нинішніми подіями у нашій країні. Ще менше 5 років назад я був впевнений, що ми будемо останні люди, які пройшли, бійці, які пройшли війну, які вважаються учасниками бойових дій. На жаль, на цей час так говорити нельзя. Якщо ми не будемо пам'ятати, ми не будемо знати свою історію. А якраз на пам'яті, на тому, що було, ми повинні виховувати молоде покоління. Обязательно надо помнить, все надо помнить, потому что там наши люди погибали, получали ранения, все надо помнить, законом Украины. Не только войну в Афганистане. И говорят же сейчас, что не только, которые в Афганистане служили, а всех, которые служили в других странах. У Сєвєродонецьку закупили 50 додаткових камер спостереження. На систему відеонагляду з міського бюджету виділили 840 тисяч гривень за програмою «Безпечне місто». Наразі у Сєвєродонецьку працюють 18 камер під постійним наглядом правоохоронців, головні площі міста, адмінбудівлі та найбільші перехрестя. Планують встановити камери і на в'їздах до міста. Мы заложили сильный, хороший базис. То есть это сервера, на которые все это пишется. То есть сервера мощные, с мощной памятью и с большим сроком регистрации. Зображення з камер відеоспостереження передається на монітори до відділу Нацполіції. Там фіксується дата та час. У архіві інформація зберігатиметься до 30 днів. Проект заложены камеры с разрешением Full HD, что позволяет достаточно точно идентифицировать не только, скажем так, образ человека, но и его лицо по транспортным средствам, в том числе номера. Мы сможем повысить качество документирования преступлений в том плане, что система видеонаблюдения будет выступать неким третьим независимым лицом, которое будет объективно показывать ту ситуацию, которая как бы имела место быть. Поблизу прифронтового Кримського неспокійно. Активізацію обстрілів на Луганському напрямку українські армійці пов'язують із черговою ротацією бойовиків. Спочатку тижня бойовики зірвали режим тиші в районі Бахмутської траси. По позиціям армійців стріляли із цього арсеналу озброєння, в тому числі використовували ствольну артилерію. Серед українських військових є втрати. Докладніше про ситуацію в районі села Кримське наші кореспонденти.
Стріляють по українським військовим з боку селища Сентянівка, колишнє Фрунзе. Бійці кажуть, проти них застосовують ледь не всі види озброєння. Все було і стрілкові бої. Найпоширеніше – це ось ця друга 120-ті міномети. Але під вечір 12-го навіть фіксували приходи ствольної артилерії. Провокативні так більше вечором, коли можуть обстріляти зміну, щось таке, а так кладуть прицільно. 12 лютого один український армієць загинув. Ще одного було поранено. Позиції, де перебували хлопці, найближчі до бойовиків. Відстань там до незаконних збройних формувань 35 метрів від окопу до окопу. Так, і пацани, виконуючи свій обов'язок, перебуваючи на бойовому чергуванні, попали під обстріл. Армійці із досвідом переконані, напроти них стоять їх старі знайомі, в яких пройшла чергова ротація. Обстрілюючи позиції армійців, ті шукають слабкі місця в їх обороні. Наші старі знайомі з 14-го року, батальйон «Призрак», ми їх вигнали з Лисичанська, Попасної, ну, тепер впереді Фрунзе. Бійці кажуть, хоч і настрій у них не святковий, все ж приємно в день закоханих отримати привітання з дому. Віктора привітала дружина. Я її поки ні, немає часу і можливості. Ну, маєте таку можливість? Думаю, що вона не побачить. Але все одно я всіх жінок, всіх дружин, сестер, матерів, які чекаю своїх коханих, своїх рідних з цієї війни. Хай у вас все буде добре, ми всі повернемося живі і здорові. Юлія Щербак, «Події». У зоні проведення АТО для військових впроваджують стандарти харчування НАТО. Наразі застосовують каталог, де прописані калорії і вага порції. У меню додалися соки, фрукти, ковбаси, соуси та шоколад. На продовольче забезпечення військових Збройних сил України з державного бюджету виділено 3 мільярда 800 мільйонів гривень. Це на 12% більше, ніж торік. Накладною вже повністю все розділено, все по грамам, скільки потрібно повару приготувати. Тобто немає такого, що починають важити, а скільки мені треба насипати, скільки не досипати. Все є в нормі. Сварив, приготовив. В новій системі багато положительного, багато ковбаси, багато м'яса, сала, то, в принципі, овочі, фрукти. Є копченості, звісно, того не вистачало. У Бахмутському районі переселенець з Горлівки виграв грант на створення власної міні-ферми. Завдяки участі у проєкті «Польська допомога» колишній бухгалтер став фермером. На отримані гроші чоловік закупив необхідне обладнання та почав підготовчі роботи. Усього на участь у проєкті було надано близько 60 заявок. Максимальна сума одного гранту – 18 тисяч гривень. Тепер є у нас от мотоблок з навісним обладнанням. Благодаря йому можна не тільки свій участок обробляти, а також приймати закази в сезон людям раз. І по ціні виходить дешевле, ніж нанімати трактор. Часть із своїх грошей, які ми вложили в цей іменно грант, я купив ще інкубатор. І хочемо, от, чуть потепліє, зайнятися дополнительно ще птицями. 21 чоловік пройшли успішно двохдневний тренінг, отримали знання по розвитку свого бізнесу, составленню бюджету і знаходженню потенціальних покупателів. По окончанню тренінгу отримали денежні гранти. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті та на сторінці у Facebook. Коментуйте сюжети, пропонуйте свої теми. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Я ж повернуся до цієї студії о 21-й, тоді підіб'ємо інформаційні підсумки четверга. До зустрічі!